Це Олександра та її підопічний п'ятий бій, найстарший кінь приватної стайні, багаторазовий учасник чемпіонатів України. Йому 22 роки, 19 з яких живе тут. 3 серпня близько 5 ранку стайню обстріляли ракетами С-300 російські окупаційні війська, але на відміну від інших тварин, старожил відреагував холоднокровно, каже Олександра. Він спокійно досить зреагував, тобто якщо інші металися, ми не могли навіть одягнути цю штуку, то він спокійно до мене підійшов і я його змогла вивезти. Ну і плюс він мені дуже довіряє, тому що я з ним вже дуже довгий час. Єдиний кінь – представник чистокровної англійської породи. Характерна риса – це дуже гаряча кров у нього. Тобто він, якщо він починає працювати, то там він працює. За перший сезон, коли ми з ним виступали, я здобула другий розряд. Олександра каже, ніколи не забуде день обстрілу. Тоді під час прильотів разом з ще одною працівницею Поліною були на чергуванні. В 5 ранку воно як гепнуло перший раз, ми спали, ми вилітіли в коридор. Ось, і встигли тільки захлопнути за собою двері і пролунав наступний вибух. І в нас вся стайня стала там дим. Що не було видно один одного. Тобто, наприклад, моя колега Поліна, вона стояла поряд зі мною. Я її не бачила, тому що все було в диму. Попри обстріли, тварини не постраждали, але були вибиті всі вікна, пошкоджені дах сінника, паркан і тренувальне поле. Всього на приватній стайні мешкає 11 коней. Щодня за ними доглядають двоє людей. Тренери кажуть, добова норма для всіх тварин загалом – до 10 тюків сіна. Харчі купують в кредит. Також на підстилку використовується до 8 тюків соломи. Коли були вибухи, зривною хвилею було пошкоджено дах будівлі. Якщо буде великий вітер або почнеться дощ, всі запаси можуть просто спортитися. Жінка каже, нині в пошкодженому сіннику зберігається близько 1000 тюків сіна і люцерки, а також приблизно 1000 тюків соломи. Зараз працівниці займаються відновленням стайні. Вже власними силами вставили деякі вікна, придбали плівку і засипали вирви, які утворилися одразу після прильотів. Мій батько вдома почав трошки допомагати, там в нього було старе скло. Я йому сказала розмір, і він вдома повирізав трохи скла. Ми дірки шифера залатали. Ось, а тут потім, може, якщо там будуть фінанси, то ми десь заново перекриємо їх. Вітврач приходив, оглянув їх, тому що у деяких коней був дуже великий стрес. Тобто у нас є кінь Більбао, Луций, у нього декілька імен, і він бігав по своєму стойлу, він не зупиняючись. Поліна знайомить кореспондентів Суспільного ще з одним жителем стайні Ван Хельсінгом. Він дуже талантливий конь, у нього технічні прыжки, він дуже добре прыгає. Коли ми виїжджали на соревнування, там навіть судді сказали, я ще не сіла на нього. Вони кажуть, ой, у вас такий конь гарячий, може ви не будете, відкажетесь? А ми в смислі? Ми приїхали, йду, все в порядку, отлично. За словами працівниць, евакуйовуватись нікуди, і деякі тварини не переживуть дороги. Зараз коні використовуються для навчання основам верхової їзди та психологічно-реабілітаційної роботи. Олександра та Поліна запрошують на стайню всіх бажаючих. Водночас шукають небайдужих людей, які допоможуть з обладнанням даху сінника та прибиранням території. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.